Евросоюз рассмотрит вопрос о безвизовом режиме с Украиной весной или летом. Об этом в интервью Пятому каналу заявила заместитель министра иностранных дел Украины по вопросам евроинтеграции Елена Зеркаль. По ее словам, МИД после новогодних праздников будет вести с европейскими коллегами очень интенсивный диалог по вопросу предоставления Украине безвизового режима. А сроки полной евроинтеграции Украины зависят только от скорости выполнения требований Еврокомиссии. Ми маємо засвідчити країнам Європейського Союзу, що ми свідомі того, що треба продовжувати процес реформування і правоохоронних органів, і що треба вдосконалювати законодавство, і що ми продовжуємо цю роботу. Їх позиція буде формуватися на підставі якихось фактів. Тому ми маємо забезпечити виконання цих зобов'язань, які ми взяли на себе, прийняти відповідні закони, надати зараз, вже в нас є інформація, яку прийнята в бюджеті по фінансуванню антикорупційних інституцій. І я думаю, що ми будемо це робити відразу після Нового року. Тобто в нас буде дуже інтенсивний зараз діалог. І від того, як швидко ми зможемо переконати міністрів юстиції і внутрішніх справ країн-членів Європейського Союзу, що ми все виконали і що ми продовжуємо вдосконалюватись, і цей процес є незворотнім, залежить те, коли буде Рада розглядати це питання – в березні або в червні.